В Ужгороді триває модернізація системи вуличного освітлення. Старі ліхтарі замінюють на нові LED-лампи. Вони світлодіодні і енергоефективні. Тепер гуляти містом безпечно і комфортно можна і вночі. Тішаться містяни і туристи. Це дуже круто, що ставлять LED-овські, енергоефективні, світлодіодні і так далі. Хороша архітектура – це світильники. Ти гуляєш по городу, тобто ти естетично насичуєшся. Получається, кайфуєш від цього всього, йдеш по набереж, по липовій алеї. Це ж круто. Типу, ну, наприклад, я не знаю десь по подобних, типу, рядом городів, щоб така була краса. Я приїхав з Києва, вже живу тут останній рік. Дуже подобається Ужгороді. Так, Ужгород дуже красивий город, і ввечері ходжу і радію, того, що освітлення дуже красиве, видно все. Дуже культурний город для мене, подобається Ужгород. За останні 4 роки на капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення Ужгорода з місцевого бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Ще 15 мільйонів міська влада взяла у кредит від Світової екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Цей проект розрахований на 2 роки, тож до кінця цього усі вуличні ліхтарі будуть обладнані яскравими і сучасними світлодіодними LED-лампами. У місті є 6 тисяч вуличних ліхтарів, майже половину з них уже модернізовано. Зроблено на проспекті Свободи, на площі Богдана Хмельницького, на вулиці Анкудінова, на вулиці Шумній, на вулиці Можайського. А ця програма взагалі охоплює практично все місто. Тому ми плануємо за 2020 рік замінити лампи на енергозберігаючі лампи LED. Нові LED-лампи довговічні, потужні і надійні в експлуатації. Вони добре освітлюють дороги і тротуари, дбаючи у темну пору доби про безпеку водіїв та пішоходів. Та найголовніше, ці світлодіодні ліхтарі енергоефективні. Вони суттєво заощадять бюджетні гроші за 5 років роботи – 15 мільйонів гривень. А ще ці ліхтарі зменшують промислове забруднення. Термін кредиту, наскільки я знаю, це 5 років. Він розраховується з того принципу, що за рахунок економії електроенергії, використання світлодіодних світильників, які мінімум в 5 разів економніше від існуючих, буде отримана економія, яка повністю перекриє вартість тіла кредиту, а також процентів по кредиту, які складають там 5%. Із оновленим вуличним освітленням старовинний Ужгород стає ще привабливішим, комфортним та безпечним містом.